Отець доктор Петро Тернецький, викладач біблістики Українського католицького університету, студентський капелан, священник волонтер. Важливим аспектом духовності Великого посту є молитва за наших померлих у формі Парастасів, панахит з їхніх згадування у святих літургіях. Так само і неділя м'ясопусна, яка розпочинає, яка вводить у час Великого посту. У своєму євангельському читанню у текстах «Вечірній утренні говорить про загальний суд Христа всіх живущих, зважуючи їхні діла по відношенню до найупослідженіших братів і сестер, потребуючих в недузі, в ув'язненні голодних нагих, соціально незабезпечених. Христос неодноразово звертається до тої теми життя і існування після фізичної біологічної смерті. Наприклад, відома притча про багача і Лазаря, яка чітко вказує на те, що людина після фізичної смерті перебуває у стані, де терпить за якісь свої проступки, яка є свідома і бачить життя своїх родичів ще живущих, де є заклик до того, щоб ми робили висновки для нашого теперішнього життя у цьому світі. Життя після смерті була дуже контроверсійна тема вже в часі життя самого Христа. Одна із важливих тогочасних течій юдаїзму, саддукиї заперечували можливість життя чи існування людини після фізичної і біологічної смерті. Вони заперечували можливість кар чи нагород після фізичної смерті. Так само в античному геленізованому світі. Життя людини обмежувалося лише до того трьохвимірного простору у часі просторів в нашому тілі. Саме тому апостол Павло, який проповідує в Афінах в столиці тогочасної грецької культури і релігії, був вислуханий лише до того моменту, поки не почав говорити про смерть і Воскресіння Ісуса Христа. Які висновки ми зробимо у нашому теперішньому? Світі в 21 столітті, де ми дуже високо піднялися у пізнанні біології, анатомії, фізіології, біохімії нашого тіла. Існування свідомості після біологічної смерті, після припинення діяльності нашого мозку, чи це є можливо. Неодноразово пацієнти, які пережили досвід клінічної смерті, де важлива частина їхніх біологічних процесів призупинилися, розповідають про. У досвідчення якогось виміру, який радикально відмінюється від нашого трьохвимірного і фізичного, де вони силою своєї думки переміщаються і в часі, і в просторі, де вони мають знання і зустрічаються із своїми померлими родичами, друзями, навіть людь людьми, яких вони могли не знати, і потім розповідають в деталях про це. Думаю, що подібні досвіди. Клінічної смерті, які неодноразово засвідчені вже самими медиками і науковцями, є важливими свідченнями, щоб зробити висновки і утвердитися у вірі і переконанні безсмертя нас всіх людей, про необхідність шукати царства Божого не тільки десь і колись, але вже тут і зараз у нашому житті, у нашій сім'ї, на місці нашої праці, у нашому суспільстві. Щоб у способі нашого життя ми завжди пам'ятали про тих, які потребують, як доброго слова, так і нашої підтримки чи, можливо, і матеріальної допомоги. Хай Бог скріпить нас на тій дорозі до вічності через кожен день нашого життя.